Навітати усіх глядачів телеканалу Києві, і прихильників програми Столиця. Остання на сьогодні розмова буде присвячена війні на Донбасі. Ситуація в зоні АТО дещо загострилася, звітує шап. Водночас не припиняє надходити інформація про можливий наступ з боку російсько-терористичних груп. Деталі розпитаємо у гостя студії. До нас завітав Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБУ у 2008 тисячі роках, народний депутат України кількох попередніх скликань. Вечір вам добрий. Доброї ночі всім, хто нас слухає, І вам. Ми працюємо нагадаю у прямому ефірі. А отже, будемо раді, якщо ви до нас будете долучатись не лише дивлячись нас по телевізору, а й дзвіночками і своїми запитаннями: 223-09-71 – Це телефон нашого прямого ефіру. Степане Богдановичу днями пан Турчинов, секретар РНБО, він заявив, що загроза військового вторгнення Росії зберігається такого повномасштабного. Як вам здається, що до цього часу стримує Путіна від повномасштабного вторгнення? Чи це і не входило в його плани? Ну, по-перше, секретбезу час від часу робить подібні заяви. Що очікуємо в найближчий час такого вторгнення, і це спосіб. Такої своєобразної, своєрідної mm -hmm. психологічної і політичної мобілізації українського суспільства. А Путін дійсно сьогодні формує порядок денний війни на Україні І не mm -hmm. тільки про війни на Україні, він формує порядок денний для всього світу. Він ключовий гравець, попри всі обставини, він нещодавно з'їздив до Італії і навіть був у папи римського. Зрозуміло, що він намагається зберегти не тільки обличчя, але й вплив на світову політику, йому це вдається. Щодо його мотивації дій на Сході, то повірте мені, що українська школа експертів мала би давно вже зрозуміти, що Путін не мав наміру йти широкомасштабним військовим. Наступом на Україну саме на Сході, не в цьому була суть, була а, ідея, яка полягала в тому, щоб підняти, так би мовити, сепаратизм, озброїти його і переключити на внутрішню громадянську війну. Фактично, ми маємо всі ознаки такої війни і він mm -hmm. намагається скористатися. Якщо звернути увагу на політику його, то завдяки мінським угодам, саме мінським угодам, які з одного боку дійсно дали можливість Україні. Переформатувати систему безпеки і оборони країни певною мірою, оскільки це недостатньо, а з другого боку надали створити дві квазідержавних республіки. Луганської, Донецького, дали можливість створити 50 тисячну армію бойовиків, uh -huh. дали їм можливість отримати дебай це железнодорожний вузол для забезпечення їх технікою. Всім іншим. Завезли 29 дев'ять гум зі всім, не тільки з зброєю, хоча дуже багато зброї завезли, але і з продуктами харчування, з ресурсами необхідними для армії, з дизелькою для танків і інше. І таким чином він сьогодні створив. Він підшив до тіла України, знаєте, такий небезпечний вірус, який буде розмножуватися з точки зору, і він тримає Україну під контролем. Він заставляє нас сьогодні приймати конституцію, говорити про децентралізацію, маючи на увазі. Таку політичну федералізацію, коли він вимагає, і, скоріше за все йому вдасться це зробити, якщо ми не будемо чинити цьому опір, що ми створили такі політично незалежні регіони, які маючи розширену систему самоврядування, можуть визначати самі напрямки своєї зовнішньої політики. Навіть отже, ну, ще... мені здається, що Путін. А не мав наміру вести широкомасштабну війну, ну будь-який час готовий її почати за рахунок цієї величезної армії, коли ми будемо діяти не так, як він вважає в інтересах Росії. Степане Богдановичу, я дуже люблю таку невизнану науку, як, як би булогію. От оскільки е, ви окреслили і плюси, і мінуси для України від мінських угод, і за вашими словами мінусів вийшло більше. То давайте спробуємо. Е, Ну, змоделювати, як би розвивалася ситуація в Україні, якби не було мінську 1 і мінську 2 Ну, це зробити можна лише також, ставши на вашу з точки зору не міфології, а з точки зору певного, ну, скажімо, такого віртуального угу. планування ситуації. Так. Але ми маємо перед собою людську історію. І людська історія нам дає відповіді більш конкретні. Ізраїль протидії. Арабському світу 47-му році, коли дев'ять країн арабського світу mm -hmm. Ліга арабських націй, так би мовити, об'єдналися проти Ізраїлю. Ще не було фактично держави, вона існувала формально, не було армії, були тільки е, волонтери і добровольці. Армія була маленька. Вони встигли е, так об'єднатися, що розбили не тільки Лігу mm -hmm. Арабських держав, але й розбили фактично в наступному всі спроби е, знесилити ізраїль. Сьогодні мають найкращу у світі. Армію і найпродуктивнішу державу, і найкращий уряд. Отже, війна вона стала повивальною бабкою державності Ізраїлю і потужності розвитку народу. В цілому в Ізраїлі були зібрані кращі представники. Які зробили найкращу військову і не тільки військову науку туди йдуть ці лікуватися зверніть увагу. Ми щодня їм всі ізраїльські продукти харчування і не тільки таких прикладів є дуже багато. Наприклад, це Афганістан протидії Радянському Союзу, це В'єтнам протидії Слота Америки, імперії величезні, які не могли подолати найбідніші народи. Україна до них не відноситься. Я думаю, що якщо ми прийняли правильні рішення в свій час а нанести сильні удари по терористах, по... Російських там окремих загонах, які були на території України, ми б сьогодні не мали проблеми на Донбасі. Mm -hmm. Був такий період часу. Якщо не помиляється, було 17 э, червня минулого року, коли Луганськ був пустий від сепаратистів, і коли наші артилери почали обстрілювати, не всі втекли звідти mm -hmm. до кордонів з Росією. Треба було, туди заходити, Туди ніхто не зайшов. Отже, коли ми говоримо про те, що мінського дали нам мир, ми лукавимо. Вони дали нам не мир, дали нам. Mm -hmm. Певну паузу не тільки для нас, но й для терористів. Внаслідок цього ми отримали на сході власне надзвичайно небезпечну ситуацію, яка зовсім не схожа на Придністров'я, зовсім не схожа на південно п'яденносеті Абхазію, де є певні політико-етнічні програми розвитку цих міст, так цих територій. То, що немає тут, терористи озброєні будуть тільки займатися війною і вбивствами. Угу. Ну, дивіться, тут я зараз продовжу, але є запитання від глядача. 에, давайте його спочатку послухаємо. Говоріть, будь ласка, вечір добрий вам. Да, здравствуйте. здравствуйте, говоріть. Мене зовут Алла. я Київлянка. От у мене такий питання розуміють, вот що всі ці гумконвої, які йдуть в Україну з території Росії, вони везуть. Э... вооружения для террористов. Они везут э, э, всяческую поддержку для террористов. Почему нельзя просто, когда пересекает гумконвой э, демаркационную линию э, э, границу Украины, угу. почему нельзя их просто разбомбить? Ведь мы имеем право. Угу. Госпожа Алла. Восхищаюсь вашей мужской логикой, но скажу вам две вещи, которые меня беспокоят, как и вас. Первое, почему не можем разбомбить? Вы знаете, что во время наступления на Марьинку, сепаратистов, боевиков, я не буду рассказывать о специфике этого наступления, команда на отражение была дана только в последний момент. Возможно, боевики проверяли э, неспешность украинского генералитета на ответы тяжелой артиллерии которая в этом случае послужила способом нанести серьезный удар противнику. Насколько серьезными, не знаем до сих пор, но считаем, что они понесли там серьезные потери. Однако прошло сначала 10 часов, потом еще 4 часа, пока было принято решение на ответ огнем. Митские соглашения, которые мы выполняем очень старательно, не позволяют нам как бы, использовать тяжелую артиллерию. Более того, держать ее в местах линии разграничения между Странная линия разграничения. это и не граница, это не обеспечено никакими особыми международными правилами и принципами линия, которая является линией по сути дела фронта между нами и линией э, и с террористическими армией. Второй вопрос. За гум конвої, то, чего мы никогда не обсуждаем, и я удивляюсь, почему. А с чем назад идут гум -конвої? Они заехали к нам с ракетами. с вооружением, с патронами, с спецназом, который прячется там за, в этих всех огромных машинах, фурах и так далее, с дизельным топливом, с семенами для посевов даже, с продуктами питания, военными пайками и так далее, бундированием. А с чем они возвращаются, вы знаете? С нашими заводами. Они вывезли заводы «Синтез», лунский патронный завод. Все, что лучшее оборудование, современное, технологическое, они вывезли все в Россию. Не знаю, это 20 или 42 предприятия. Можно посчитать, поскольку информация об этом каким-то образом э, все-таки есть в интернете. И э, цифры назвать нетрудно, но это не имеет никакого значения. Но не вывезли с территории Украины все лучше, что там было. И мы до сих пор об этом молчим. Мы не говорим, что это происходит потому, что 450 или 500 километров границы является не украинской границей совсем. Мы как-то до сих пор пытаемся сказать, что вот пограничников не поставили известность. Но там нет пограничных э, никаких абсолютно преград стороны Украины для русских гумконвоев и проезда вообще русских танков. Более того, хочу вам сказать: на линии фронту. При том, что нам показывали фортификационные сооружения между блокпостами. И это даже заметно фотография, которые опубликованы были блогерами. Расстояние между отдельными блокпостами или оборонительными, ну, назовем их так, объектами, да, очень большое. Иногда до двух, до трех километров. И между ними нету э, сплошной линии фронта. К тому же эти оборонительные сооружения, они не напоминают вам сооружение начала Второй мировой войны или даже Первой мировой войны, uh -huh. понимаете, которые даже в каких-то местах нам показаны в фотографиях, они даже ниже все биты, оказывается, это просто обыкновенная ткань, чтобы не сползала грунт и деревья, кое-как привязанные проволочкой, забитые какими-то гвоздиками. При первом ударе это все рассыпется. Мало того, пространство, я посмотрел, я не профессиональный военный, но это не нужно... Даже й учить в академії, щоб понять, що ширина этих окопов уже для современного солдата з повним боєкомплектом э, боєприпасів, з вооруженням, і так далі. Слухаємо наступне запитання. Будь ласка, говоріть. Немає запитання. Я повернуся, от е, ви. Не зовсім е, повністю відповіли на моє запитання. Ви зупинилися на 17 червні, коли був шанс е, знищити терористів. Ми ним не скористалися, але мінські домовленості були пізніше у вересні і в лютому, ми пам'ятаємо. Е, отже, якби їх не було, де би сьогодні був Путін, на вашу думку, я не кажу, що він був би в Києві чи вже в Варшаві. Мені просто е, важливо там почути від вас, спробувати змоделювати оцю ситуацію, що би було, якби не було мінських угод. Давайте змоделюємо, використовуючи знову історичний досвід. Хорватія початок 90-х років війна із Йогославською армією, яка сиділа у казармах на території Хорватії, і посередині Хорватії величезний сербський анклав автономії, яка постійно підтримувала цю війну. Продовж майже п'яти років Хорватія не наважувалася на цю війну, і Туджман теж. Мирився, були лондонські різні мирні угоди. Вони були закріплені річні організації бідних націй і так далі. Але під тиском суспільства тут же мандав команду армії і був реалізований план одного з генералів, який наполягав на цьому, і за два тижні не звільнили всю Хорватію. А якби ми не відступали, якби ми не мали Лавайська, Дебальця, не мала котла, котла у свій час, uh -huh. коли з боку Росії з українського попала велика кількість українських військ в цей котел, так. Ми б не мали на цей період часу необхідний зритводно мінські угоди. Мінські угоди підписані з ким? З путіним. Вони підписані фактично з лідерами терористичних організацій. Ми легітимізували вони, тероризм під... як Чекайте, а... Вони з Путіним підписані. Вони Путін... не підписані. Не Путін не ставив підпису під мінськими угодами. Але ніхто з представників так званих ДНР і ЛНР їх там теж не ставив. Як не ставили? Вони якраз і ставили підписи, ставили з українського боку, і ставили підписи Захарченко і інші. Їх підписи стоять на цьому без сумніву. Ставили підписи представником Бесіятель Авіні, mm стали -hmm. підписи Московський посол ставили з нашого боку. Ставили Данилович Кучма mm -hmm. інші. Візували ці речі Меркель і Оланд останні. Тому це документ, який вперше в історії легалізував. Уявіть собі, Хезболу там чи. Навіть Аль-Каїду легалізував як е, суб'єкта міжнародного права, які мають сьогодні право диктувати нам умови і надавати пропозиції щодо конституції. І вони офіційно mm -hmm. вимагають е, цієї передачі. І я хочу відповісти конкретно, оскільки можливості сказати, що мінські угоди е, є погані, було б, ну, скажімо, зовсім несправедливо і неправильно. Вони зробили зіграли свою роль. Mm -hmm. Але з іншого, боку, якби їх не було, я впевнений, що. Ми б не мали Путіна в Києві. Він би сидів в Москві. А ми б, можливо, мали кордони mm -hmm. з Російською Федерацією, можливо, не демарковані, як і до цього часу. Вони делімітизовані були ще до. Початку війни в значній ступені, але в цілому ми б могли тримати ці кордони, і ситуація була б іншою. Я думаю, що реакція світу була б іншою. Світ змушений був надати воєнну допомогу Україні, яка воювала б з терористичною армією. І можливо, ідея воювати з терористами мала бути першочерговою, а не воювати з Росією, як такою. Ми не можемо оголошувати війну Росії, для цього немає причини. І скажу вам, чому відповідаючи на ваше питання більш конкретно, знаєте чому? Тому що ми стратегічні партнери до цього часу, згідно договору 97 року, який року, розвікований mm -hmm. парламентами в дивностовось році, ми є стратегічними партнерами. Добре про дружбу, стратечне партнерство і взаємодію між двома країнами. Там прямо записано, що питання територіальної цілісності є непоручними у випадку виникнення якихось проблем. Ми mm -hmm. маємо проводити консультації. Ми могли би використати договір для цих консультацій. І ще один момент: мінські угоди спалили будапецький. Музепецьку угоду ботеський меморандум, який гарантований був Америкою, Британією, Великою Францією, до неї принесу Китай наступному Росією. Територіальну цілісність і недоторканність українську, в тому числі і політична самостійність. Він виписаний дуже гарно. І ми забули про це. Ми говоримо, що це просто клаптик паперу, що це і власне не договір, але це міжнародний договір, де є підписи світових лідерів від імені своїх держав. А чому такі лідери що не відреагували? Угоди, коли була анексія Криму? Мінські угоди якраз скасували оцей Будапештський меморандум і розумієте, переключили цю тему на зовсім uh -huh. інший рівень. На рівень. Низовий, коли Україна опинилася сама на один на один з цими проблемами. Мало того, маючи перед собою швейцарський формат, так би мовити, да коли mm -hmm. домінували від імені України а, пан Керрі, да дерсекретар США. Mm -hmm. Ми перейшли на нормадський формат один на один з Путіним перегруз mm. з, з Порошенка. І після цього ми пустили це все на лінію мінська, коли розмовляють люди, які не зрозуміли, ки мають повноваження. Які повноваження має Леонід Данилович Кучма від України? Ви знаєте ці повноваження? Я, наприклад, не знаю, яка mm -hmm. межа переговорних можливостей і хто ці директиви виписує, чиї mm -hmm. ці директиви відкритими, чи ні? Тому для мене мінські... Переговори мінські протоколи є слабкістю України, а не її силою. <говор transmitted to the enemy> Ми послухаємо запитання від глядача. Вітаємо вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Я житель Белградністровська. Значить, я хочу задати вопрос. коли зниметься обещанный президентом неприкосновених депутатів? Це один одній Значить, <говор> Год прошел, ничего не делается. Менты как брали взятки где берут. Валютчики как стояли на базарах, валютчики, ну, меняла, так и стоят. Никто не занимается этими вопросами. Вообще, год прошел. Uh -huh. Вы понимаете? И наш президент про обещал заводики продать. Забыл, наверное, уже. Вот тут надо ответить человек. Uh -huh. И для того, чтобы навести порядок, чтобы не было взяток, нужно ввести закон за взятку. Кик так і кляч Вот тільки так наведёт о порядок. Mm -hmm. Вот спасете все, когда снимите дирикт нас немає Дякую вам. Хочу вас успокоїти і обрадувати. У злодному кодексі України за взятку при особо тяжких обстоятельствах як раз і предусмотрено не тільки 15 років теж свободи, но навіть і пожизненне лишение свободы. Поэтому это вполне, это один из самых тяжелых, один, одно из самых тяжелых преступлений. А что касается вопроса о ситуации в стране и порядке, то скажу вам, что если перевести ваш вопрос на другой уровень, как это требует наша ведущая, что у нас есть колоссальная проблема с возникновением внутреннего, очень широкого фронта, который как раз и связан с тем, что реальное управление страной, как бы вам сказать, не то чтобы утрачено, но оно а, сильно растянуто, и сегодня в регионах а, очень много а, политик, которые осуществляется не центральной властью, а именно региональными группами, которые а, как бы поддерживают а, политическую партию президента, вступают в эту партию или партию премьер-министра, неважно. И пользуясь этим, по сути дела, устанавливают свои правила и порядки. Я бы сказал по-другому, как юрист, что мы из системы правового государства перешли в систему так называемого понятийного права, когда каждый новый лидер страны устанавливает свои правила и э, принципы не только управления страной, но и э, отношения с обществом. Посмотрите, пожалуйста, на экономику страны, вы увидите что при всех тех обстоятельствах, которые говорит президент, деалерхизации, необходимости проведения реформ, и он очень обижался, когда ему сказали, что реформ в Украине нет, что они есть, возможно, они где-то есть, я об этом не спорю. Мы имеем падение развития по всех без исключения показателях. Мы имеем инфляцию сегодня официально 36%, но она уже приближается к 50, без сомнения. Имеем падение гривны много раз, и это означает, что мы стали бедными много раз больше. Мы имеем, наконец, самое важное а, отли, а, уничтожение всех экономических свобод. Мы не можем с вами сегодня взять легко кредиты, зарегистрировать легко бизнес, за все надо платить. То есть вокруг доминирует тотальная коррупция. Почему? Я спрашиваю иногда у себя, я образованный человек. И у меня как бы есть на это ответы чисто теоретические, с анализом там, исторического опыта других народов. Я говорю, что олигархи никогда не строят государство. Они всегда строят собственный бизнес. Они всегда добиваются того, чтобы их интересы были первыми. И беря власть в свои руки, соединяя ее вместе с своим бизнесом, они приносят очень опасную болезнь общества. Называется она политическая коррупция. Как может депутат служить обществу, когда он платит за входной билет, то есть за место в списке, несколько миллионов долларов, до 7 миллионов долларов за проходные места в списке? И как может, например, выдающийся журналист, очень талантливый, которому подарили это место в списке, оставаться на своих позициях независимого журналиста? Никак. Таким образом, тотальная коррупция стала легальным способом управления государством. Поэтому всюду беспорядки, всюду, как вы говорите, валютчики и так дальше. Когда все это регулируется вручную с Национального банка, когда мы живем исключительно за счет а, займов а, чужих, когда украинская экономика не вырабатывает необходимого продукта, когда мы потеряли огромную, огромную часть валов продукта на Востоке, в Крыму, когда у нас нет общепатриотического подъема, когда у правительства нет модели экономики и правительство находится между так сказать ситуацией, когда либо нужно немедленно уходить и говорить, что мы не справились и ситуацией, когда завтра нам объявят дефолт, потому что кредиторы международные отказываются реструктуризировать наши долги, то мы понимаем, что відкривається внутрішній фронт, колосальний великий, длинний внутрішній фронт, який невозможно тлічі фронта на востоки, який тобразом -то угу. буде побідіть, Степане Богдановичу. З вашого з вашої відповіді я собі зробила висновок, що на вашу думку, Порошенко за рік президентства, він створив в Україні, зробив з України таку, ну там країну з тотальною корупцією. Правильно чи вона була і до цього? Просто з нею не так бореться, як ми би хотіли. Корупція завжди була всі 23 роки української незалежності. Просто нинішня українська влада не тільки нічого не зробила, вона ще й створила більші умови для Наприклад, існування приклад. корупції в Україні. Наприклад, так. до цього часу не працюють жодні антикорупційні інститути, які були оголошені ще на Майдані. ви кажете, створені. вона створила додаткові Я хочу сказати, що... для корупції. Про це хочу сказати. По-друге, непокарані корупціонери, які. Очевидно, вкрали в Україні, і це є публічним дискурсом uh -huh. з точки зору щоденного читання наших там соцмереж, які вкрали Україні мільярди і мільярди грошей, і uh -huh. які отримали за неколи з України, які виїхали з України і покинули її. Наступний момент: ми не змінили ситуацію з судом, який є абсолютно повністю корумпованим. Ми не змінили ситуацію із міліцією. Яка сьогодні стала ще більше політичним інститутом, і ми не маємо відповіді на питання щодо протидії злочинності прикладом, будь ласка, Харків, де сталася маса сутичка озброєних ножем молодиків. Ми маємо проблему з Васильковим, яку ми намагаємося перекласти відповідальність на людей найменше винних в цій ситуації, mm -hmm. і так далі. І всюди домінує корупція. Куди ви не звернулися, ви змушені за все платити. Корупція сьогодні є. Формою існування української бюрократії І На сьогодні. Вона була вона, роки. вона була, але Всі існували 20. більш жорсткі правила протидії цій корупції в минулий час. При Януковичі вона звичайно спалахнула небувалим mm -hmm. чином, оскільки була створена сім'я, яка і mm -hmm. жила за рахунок корупції. Вона наверху тримала, знаєте. Певне лідерство по корупції, uh -huh. але нова влада вона не тільки цього не змінила, вона залишила тих же самих чиновників, тих же самих спеціалістів uh -huh. по різноманітних тендерних схемах і так далі. Uh -huh. І ми бачимо постійно скандали про е, з використання державного бюджету. Тому я задаю собі запитання: чи зріс об'єм корупції Україні? Uh -huh. Чи не зріс? Скажу одразу, зріс без сумніву. Я громадянин особисто це відчуваю на собі і можу сказати, що я є досконалим тестом на корупцію, бо я змушений більше сьогодні платити на великий жаль. Ніж плати учора, вчора я взагалі нічого Кому не Кому Ви платите? Кому даєте? Куди завгодно для того, щоб вирішити будь-яке питання, я змушений вирішити це питання виключно домовляючись про щось, а не захищаючи свої інтереси, маючи диплом почкайте. доктора юридичних наук. А щоб вирішити це питання? Чому ви не звернетесь до правоохоронців? Які ну я не знаю, як це називається. Це це називається. Це, це, це правильна схема. Так, якщо від тебе вимагають хабаря за вирішення якогось питання, то ти йдеш до правоохоронних органів. Правильно? А тому, що врешті я буду винний, як і багато інших людей. Ну ви ж не пробували. А, Починати ж я не пробував треба ні першого, ні другого, щоб не створювати тут будь-які проблеми. Але я скажу вам, що мої знання, специфічні знання uh -huh. людина, яка тривалий час займалася дослідженням саме криміналістичних проблем корупції, тобто в сфері кримінального права, показують мені як людині, як досліднику, що зараз ситуація стала набагато гіршою. Ви не подолаєте uh -huh. жодний. Рубіж для своїх інтересів, поки ви не завладели за це гроші, uh -huh. і ця тема не є закритою, і вона не є uh -huh. такою, що хтось мені може заперечити зараз по телефону, сказати, що цього немає. Є соцдослідження дослідження закриті, uh -huh. які показують, що три четверті людей вважають, що в Україні корупції стало більше. Дивіться, у нас є дзвінок від глядачів, і маємо йти на рекламу десь через хвилинки півтори. Тому давайте вислухаємо, а відповідати швидше за все будемо вже трошки пізніше. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Слава Україні, героям слава говорі, Ходосівка Григорій. Пані, я вісім 87 сьомого року звертаюся в прокуратуру за легкістю своїх прав, які постійно порушуються. Ні разу не виберегували. У нас з корупцією ніхто не бореться, тому що міліція корупція і суд корупція і. І прокурори корупція. Mm -hmm. Пане Богдане, бо на Луганщині в нашій частині, якби була, як я дзвонив не раз, от і позавчора, суцільна лінія фронту, без всяких пропускних цих блокпостів, суцільна лінія фронту, тоді б цього б не було. Як ви вважаєте, прокоментуйте, будь ласка. Ми Володь. прокоментуємо обов'язково, але буквально за півтори хвилинки ви дочекаєтеся, будь ласка. А тим, хто до нас ще не долучився, але має таке бажання? Нагадаю, телефон 223-0971 І ваші дзвінки ми будемо приймати за дві хвилинки. Отже, як я і обіцяла, перерва минула дуже швидко, і ми знову у студії програми Столиця і будемо продовжувати розмови із Степаном Гавришем, першим заступником секретаря РНБО у 2008-11 роках І колишнім багаторазовим двох попередніх скликань ви були народним депутатом. Так, народним депутатом 223-09-71, Телефонуйте зі своїми запитаннями, а ми будемо відповідати на запитання додзвонювача. Ну я подякувати хочу, оскільки я думаю, що познали би зараз нам тисячі людей, то думаю, що тисяча би сказала, що корупція в Україні не змінилася, тільки зросла. Uh -huh. І це саме ті мої, якщо хочете представники, які будуть захищати цю позицію, бо вона є абсолютно об'єктивною. А що стосується лінії фронту, суцільної лінії фронту і можливість таким чином закрити ДНР, така ідея існувала і раніше, на існує uh -huh. зараз у політиків. Треба оточити Донець, Донбас суцільною огорожею, угу. зробити три лінії там, оборони, забетонувати і так далі. Це наївна спроба відмовитися від української державності, частини української державної території. Несправедлива, невідповідна власне нашому запиту всіх українців на українську державу як таку. Нагадаю вам, що лінія Мажино – це була. По суті, справа маленька Франція в бетоні, 4 метрові доти, артилерійські системи з автоматичною подачею там снарядів, вузкоколійки, ресторани, госпіталі. Все було там. Німці взагалі mm -hmm. не йшли через них, йшли через Бельгію, а, а лінію Маннергейма взяли за тиждень чуть mm -hmm. більше лінію Молотова Сталіна, про яку ви нічого не знаєте. Вона була побудована 40-го 40 по 41-й роки е, по кордонах анексованих. Росію по пакту молотова молота території німці взяли за три дні. Тому немає лінії оборони, яку можна було би зробити таку, щоб захистити себе. Зрозуміти саме головне в сучасних умовах. Подивіться на історію нинішнього світу: лінію огорожі проти інших войовничих там груп, терористів, терористів, далі будують сильні проти слабких. Uh -huh. Судська Аравія проти Ємену, Іраку, Ізраїль проти Палестини і Єгипту. Там наприклад, і так далі розумієте, Мексика тось Америка проти. Мексики, Зрозумі... подумайте на секунду, якби Мексика взяла будувати лінію оборони проти Америки, виглядало б просто смішно. Отже, наша лінія оборони, яка б вона не була, нічого не змінить, тому що сучасні системи подолання є настільки досконалі, що це ну, максимум потрібно пару годин, щоб від тої лінії оборони нічого не залишилося. Баристичні вакуумні, бомби, снаряди, ракети, що тільки немає для цього. Тому це все наївність і певний, знаєте, піар такий, який має заставити нас. Щоб ми зрозуміли, що влада все таки бореться, mm -hmm. а в цих умовах мінські угоди зробили погану послугу Україні. Вони перевели українську армію в систему пасивної оборони. Ми сидимо в окопах, є мішенню для градів, смерчів, таке дальше, і таке інше для постійних е, тренувань е, курсантів Тамбовських і, і, і Петербурзьких mm -hmm. е, для тренування бойовиків, які час від часу роблять такі напади, і в бойових зіткненнях набувають тактичної форми військової. А є ще активна лінія оборони. Ми можемо її використати. Але міські угоди забороняють mm. це відповідати на атаки бойовиків, захоплювати слабо укріплені райони і просуватися все далі далі в глибину mm -hmm. сходу. Ми цього робити зараз не можемо. Я не кажу про іншу стратегію, стратегію звільнення. Я відкидаю сьогодні думку про те, що ну, треба давати команду, наступати нашим збройним силам в сторону нашого вчорашнього кордону з Російською mm -hmm. Федерацією. Треба використовувати військово-політичні, це дуже вдалий зараз час, бо весь світ проти Росії засоби, але одночасно треба використовувати і Збройні сили. і треба модернізувати, треба міняти всіх генералів, треба міняти систему озброєння, тактику ведення цієї війни. Цього, здається, не робиться. Я цього не бачу. Може, це великий секрет, але я щоденний читач спеціальних експертних військових блогів, досліджень, і ніхто у світі цього не пише. Коли ми говоримо про те, що ми там будуємо якісь споруди у лапках, то ми забуваємо, що щодня на фронті працює приблизно біля 100 безпілотників, які досліджують всі ці наші системи в дуже великій дозвільній системі телеметрії, російські супутники, військові, багато інших речей, які дозволяють це перетворити просто в цілі з електронною системою наведення вогню. Наступне запитання маємо. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Е, задам тільки одне питання. Е, скажіть, будь ласка, вашу думку, ви юрист, дуже авторитетна і відома людина, досвідчена. Е, говорили тільки, що, що корупція абсолютно з вами згідна. і просто не раді слова це говорю. Мене зараз дуже цікавить одна тема, як кількість людей комунальна. У нас тихенько якось так. Фактично приватизували жеки, комунальне майно. Ніхто нас не спитав, не порадився, взагалі не провели ніякі слухання. Ми де факто, я узнала де факто, що в нас оказується, мені мало вже жеку не сповістили. що ви просніться, ми вже приватні. Так от мені цікава ваша думка як юриста. От приватизували тихенько, а потім тихенько прийняли закон про СББ і дуже недороблений. Mm. І дуже тяжко. Це корупція в нас і митниці, і як ха. Мені цікава ваша думка. Приватизували Я... це, це, це. Це що мається на увазі? Оцей закон про да. скасування монополізації жеків. Так, да. це закон, який був прийнятий. Його подали як надзвичайне досягнення влади і нинішньої коаліції. В реальності, не, судячи із наслідків, які ми вже зараз оцінюємо. Кількість проблем тільки виросла, оскільки відповідальність сьогодні за інфраструктуру, якою живуть громадяни, де фактично зосереджена більша кількість проблем, ніхто не несе. Створення відповідних кондомініумів для управління за рахунок так би мовити, пожертв громадян це тривалий процес. Хочу вам сказати, шановна гіршу новину, Я, шановна, полягає в тому, що ми не помітили, коли уряд. Використав стратегію економічного розвитку шляхом стискування нашого споживання, коли він переклав на нас всю відповідальність за державу для того, щоб не проводити реформи економічні, а посилювати гроші, він. Скористався досягненням Януковича, тобто Податкова інспекція, адміністрація сьогодні України має такі ж плани по збиранню податків, яке раніше не зрозуміло, як не можуть виникати в умовах вільно-ринкової економіки. І друге, саме головне, що наші споживання знаходяться під контролем уряду. Введені, е, якщо там було, наприклад, 22 податки, зробили 9, то в їх стало значно більше. Навантаження на наші з вами збереження, на наші з вами доходи зросло. З точки зору, наприклад, прямих вилучень, це податки на податки були введені, податки на е, наше споживання. Ну, наприклад, е, податки на зайві метри наших е, нашого житла, квартир, будинку і так далі. Це податки на наше споживання, і податки на податки, бо гроші потрачені на це. Ми вже з них сплатили відповідні податки, податки на відповідні там лід, ємкість, там двигунів і таке інше. При цьому. Водяться касові апарати для платників єдиного податку, скорочуються, власне кажучи, системи сьогодні, які забезпечували доступ малого бізнесу для отримання кредитів, так як банки руйнуються. Руйнування банків це не просто там це наслідок. Склади ринкових перетворень, це ще й політика уряду, і політика національного банку. Проведення стрес-тестів відносно банків, які не витримують і введення туди тимчасових адміністрацій. Після цього приводу того, що маси людей сьогодні залишаються на вулицях, стоячи у чергах за отриманням відходного грунтування вкладів 200 тисяч гривень. У фонді грантування вкладів знаходиться 17 мільярдів. А наших депозитів три здається мільярди в банках. Ви розумієте, яка невідповідність? І нас сьогодні підводять до того, що скоро, якщо банки будуть продовжувати лопати як лопають, а оголошено, що ще 15 банків на найближчий час буде закрито, то кількість людей, які будуть стояти на вулиці і протестувати шукати свої гроші, збільшиться. Мало того, я не знаю, як в цьому вірити, але пан Фірташ на каналі на каналі продовжили ліцензію ще на 7 років заявив про те, що Україна за цей час втратила 700 тисяч робочих місць. Це означає, що сам рівень пенсійного забезпечення, бо вона солідарна система сплати пенсії працюючи, платить непрацюючим, по суті справи. Так вона буде прибувати величезні кризи. Ми в квартал платимо 63,5 мільярди гривень на пенсії. Це на квартал щодня 600-800 мільйонів гривень. Ці гроші треба заробити. І ці гроші йдуть з нашої заробітної платні, але е, їх неможливо е, звідти отримати кількість робочих місць скорочується. Ми не знаємо реального рівня безробіття. І останнє зв'язку з цим е, по даним, які є сьогодні, в мене е, за цей час надруковано, за цей рік надруковано приблизно 176 сімчасмільярдів сто мільярдів гривень емісії. Це гроші, які майже нічим не забезпечені. Ну окрім. Тих позичок, які ми взяли, без сумніву, але це не означає, що ми можемо тривалий період часу підтримати економічну, соціальну, ну і нарешті політичну стабільність. Отже, проблема полягає в тому, щоб на тому, щоб розвивати ці ініціативи, в тому числі ініціативи громад, які будуть опікатися своїми кондомініями, житлом, за підтримкою держави, будувати реальні тверезі програми, надавати можливості доступу до. Інших способів отримання підтримки держава процеси ці згортає, відмовляючись від своєї участі у суспільному громадянському житті, конструктивна критика влади це завжди добре і вона завжди йде на користь, але ще краще не впевнений чому. Конструктивна, ну, тому, я кажу, критика. Тому що ніяку критику влади не люблять, судячи з реакції наших очільників. Ну я ж не кажу про те, люблять чи не люблять. Я кажу, що в принципі в європейському суспільстві, в європейських країнах це завжди добре. Але ще краще, якщо. Вона межуватиметься і е, з порадами і з підказками. Так навряд чи нас сьогодні почують хтось в адміністрації президента чи в уряді, але нас почують глядачі, які будуть розуміти, що є інший вихід, є альтернатива. От давайте на прикладі, скажімо, там тих же судів, про які ви сказали, що нічого не зроблено в реформуванні судової системи. Е, ми маємо щодо судів два конкретних закони: один про очищення судової влади, тобто про люстрацію судів, другий про справедливий суд. От розкажіть, що не так? Що ще можна було би зробити? Чи що неправильно зробили, чи що ще не знаю, не роблять чи зроблять? Я захоплений вашою швидкою реакцією, то чи реакцією вашого розуму на проблему критики. Але я би хотів уточнити цю позицію перед тим, як відповісти на ваше питання. А ми все, що пов'язано з тим, що ми бачимо проблеми у владі, вважаємо критикою. Уявіть uh -huh. собі, що мова йде про діагноз хвороби, коли лікар приходить до хворого або лікарі uh -huh. і говорять, що от нирки відмовляють, печінка надто важка і велика, серце відчувається, uh -huh. що воно не працює в тому ритмі, яке потрібно, і взагалі щось з мозком які проблеми. І ми критикуємо хворого. Ми не крит а, хворого чи лікаря? Ми критикуємо хворого в цьому випадку. Так, він пив забагато горілки, їв багато жирно. Ми його критикуємо, чи ми а, встановлюємо Крикую. істину. А... От ми встановлюємо істину. Ми з вами встановлюємо сьогодні істину. І ми нас влада заставляє так говорити, що є критика і підтримка влади, а немає іншого. Я не критикую владу і не хочу критикувати. Ми наняли цю владу. Ми наняли президента mm -hmm. з премєр міністром Мало того, вони самі бігли і хотіли стати керівниками держави. Їх ніхто не просив. Це добровільний вибір. І за це треба відповідати. Ми їх наймаємо для того, щоб вони були кращими менеджерами. Якщо вони кращі менеджери, давайте я буду їх підтримати всіляко. Я, наприклад, захоплений Сакашвілі. Я проти призначення Україні іноземців mm -hmm. на такі посади. Але Сакашвілі, вибачте, виключення. Я захоплений ним, тому що це людина, яка ще... Пробачте, мені скаже своє слово, і воно буде особливо. Він вже заявив, що українці вкрали 100 мільярдів гривень. Жоден посадовець не наважився, а він сказав про це. Грузин, який приїхав в Україну не так давно. Він більше любить Україну, ніж багато українських очільників. Отже, вертаємось до проблеми суду. Скажу вам, що закон про очищення влади суддівської президентської влади не спрацював, люстрація ага, не, спрацювала. не спрацювала. Але заява президента, що на ближчий час ми звільнимо 300 суддів, є небезпечною. Як це оцінити? Із якого хто сказав, що у будь-якої людини в Україні при презумпції конституційної презумпції невинуватості є можливість сказати, що ми звільнимо 100 посадовців? Ні, якщо це план стосується адміністрації президента, він ага. має на це право. Але судді мають не просто недоторканність. Вони мають відповідний імунітет. Вони ще захищені своєю професією, професією відправлення незалежного, незанажованого правосуддя без тиску. Чи не є це тиском на правосуддя перед місцевими виборами таким чином? Ніхто не знає, хто буде звільнений. І я вважаю це серйозною політичною помилкою людей, які готують пропозиції для президента. Тепер відносно суду, без реформи реального суду нічого не може відбутися. Сьогодні мені експерти, певні, які працюють Конституційній комісії, розповідають. Про те, що наступного тижня буде внесені е там, пропозиції президента в парламент для голосування в першому читання Конституції. Ми щось про це знаємо? Ніхто нічого не знає. Навіщо потрібна Конституція під час війни? Я не знаю народу і держави, які під час війни приймав Конституцію. Сірія прийняла під час градусівської війни Конституцію, і це призвело до ще більшого посилення цієї війни. Це одноденна Конституція. Президент Порошенко. Рано чи пізно буде переобраний, хтось прийде на інший, і ця конституція буде скасована як така, яка не відповідає запитам громадянського суспільства. Так от, в цій Конституції виявляється, що питання децентралізації так збудовано. Так, буде влада якби, більше дивитися на місцях, хоча не знаю куди більше. Але таким чином, що президент все буде контролювати, вирімати основні рішення при кінцеві. Це не децентралізація, а навпаки, централізація влади модбуці. Mm -hmm. Я не знаю точного тексту. Осу як професіонал хотів подивитися. Я писав дві конституції за свій, свій час цими руками, і тому я володію знаннями дуже конкретними, і вузькими в цих питаннях. І я можу зараз продовжити години читати лекцію, яка має бути конституція. Mm -hmm. Ви мені розкажіть часу. про суди, так що от, про треба суди, зробити. Питання суддів полягає в тому, що. Наприклад, питання суддів, це не тільки Вища Радою юстиції, вища вища угу. комісія суддів. Це ще питання, відповідної, як вам сказати, закону, який забезпечує правосуддя як таке. Так? Є який, на закон про справедливий суд. Закон про справедливий суд і є ще закон про, взагалі, про діяльність суду, да? про судову діяльність. І в цьому законі виписані всі правила і позиції. Але цього недостатньо, тому що питання. Побудови суду так зроблено, що якщо би не робили в суді, все одно вам, вам придеться платити на перші, другій, третій інстанції. І в мене є особистий досвід, коли я ходжу по всіх інстанціях зверху донизу, і вичте питання ніякі не можу. Степане Богдановичу, я у вас запитала чітко, що на вашу думку потрібно зробити, що поки що не зробила. Ви, ви сказали, що е, нинішня влада нічого не зробила, нічого не зробила в судовій системі. Змінити... Тип Що? суду перевести його з ра суду радянського, От. який обслуговує Як? інтереси, скажімо так, обслуговує інтереси в політичної влади і інтереси великого бізнесу, угу. перевести його в систему суду, який є незалежною гілкою влади, коли ні президент, ні парламент. Угу. Ні е, виконавча не може в нього втручатися, а вони втручаються, призначають суди, організовують суди. І так далі. Не призначають. От згідно з цим законом про е, справедливий суд, е, призначає звільняє вища, е, вища рада юстиції, кваліфікаційна комісія. Слухайте, вища рада юстиції не може цього робити. Це дорадчий орган, це неправильно. У е, всьому світі суддів або обирають, або дійсно призначають, і це називається система стримані противаг. І коли ми говоримо про цю систему. То ми маємо думати про те, що чи можемо ми обирати суддю на першій інстанції. І це означає, що нам потрібні конституційні дискусії більш відкриті і зрозумілі. Mm -hmm. Чи е Треба призначати суддю апеляційного суду, окружних там суддів, да? чи обирати треба суддю вищого суду, там Верховного суду, чи спеціалізованого суду? Чи потрібні спеціалізовані суди при тому, що у Верховного суду є номінальна функція? Чи має Верховний суд давати сьогодні роз'яснення і створювати, формувати практику? Чи є судовий прецедент для України важливим прикладом заходу у тому, щоб суд суд суддівство було єдиним, щоб кожен суд не виносив своє власне рішення? Коли вони запиталися про суд. Я розумію, що це питання не одної відповіді, це неможливо відповісти. Mm -hmm. Я би був дискваліфікований моїми колегами-юристами даю відповідь. Я хочу сказати, що це надзвичайно серйозна проблема. Але оскільки кожен використовує суд в своїх інтересах, mm -hmm. коли суд не виборці, ви зверніть увагу, що з певного періоду часу не суд, а виборці не виборці, а суд прямо рішення, кому буде депутатом. Суд mm -hmm. може скасувати рішення виборців, що не допустимо. Виборці є сувереном. Конституційний суд скасував Конституцію України. Порушивши всі можливі конституційні принципи і засади, взявши в, руках, взявши в руку владу законодавчого органу і народу, і встановив свою конституцію. І це не є предметом ніякої суспільної дискусії. Це пройшло, і ми забули про це. Тому проблема суду це ключова проблема демократії і рівного доступу громадян до свобод, праві і свободи. Суспільстві, давайте послухаємо останнє запитання, бо у нас лишилося буквально 6 хвилинок. Вітаємо вас, говоріть, будь ласка, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Запитання такого характеру. Як ви вважаєте, чи не було б доцільно деталізувати в кримінальному кодексі України механізм притягнення судді до кримінальної відповідальності за умисне? Постановлення завідомо правосудного рішення або ухвали, дякую за відповідь. Дякуємо вам за <lishing> питання. Uh, тобто, ви говорите про необхідність посилення кримінальної відповідальності за вчинення суддею по суті справи злочину. Да? Тому кодекс – це кодекс, який переслідує за вчинення злочину. Я думаю, що ми маємо цю тему добре обговорити і прийняти відповідні норми, але. Тільки в випадку, коли ми повністю переглянемо кримінальний кодекс, який несе в себе ознаки щось радянського періоду, і там велика кількість норм, які не працюють, і які є просто прямим як казати, тиском на громадян, які не є злочинами як такими. Відносно того питання, яке ви задали, це питання власне, порушення суддею присяги. Я був 6 років членом Вищої ради юстиції, і сам Вищої ради юстиції. Зим розслідування цих питань, якщо вона встановлювала, вона рекомендувала Верховній Раді України чи президенту країни звільнити цього суддю з посади. І це вважалось достатньою причиною. Але я з вами згоден, що винесення суддею завідоми неправосудної вироку не є порушення просто це Це є кримінальним злочином, з яким ми встановили сурове покарання. І має бути. Е Власне, нами, кваліфіковані спеціальні інститути, які цим мають займатися. Це ми може цим займатися слідчі міліції? Mm. Ні. Слідчі прокуратури, ні. Чому? Тому що міліція розслідує і захищає, по суті, справи, свої справи в суді, так чи інакше, через прокурора, Прокурор теж розслідує і підтримує звинувачення mm. в суді. Отже, має бути незалежна система слідства, яка має відповідну компетенцію і має можливість розслідувати такі злочини. Тому... От створення цих систем стримань противаг, в тому числі і в судівській владі, є дуже важливою, важливою дискусією, яку ніхто не веде, і ніхто не розуміє, як система стримують противаг в самій владі. Подивіться, президент не є гілкою влади, з точки зору, ну, як мінімум, хоча б класики Нікола Мікавелі, да? законодавча. Виконавчої судової гілки влади ніяк не пов'язані з президентом. Він є своєрідним лідером нації. Ми я писав цю частину конституції, я знаю приклад, це французька модель. Але з другого боку, як лідер нації, він фактично формує політику виконавчої влади, маючи свою партію в парламенті і фактично керуючи коаліцією, поставивши свого спікера і так далі. Керує урядом, бо він має там. Більше половини членів уряду, які належать до його політичної фракції, хоча вони не є у партії, і так далі. Він і керує судом, тому що він призначає суддів все одно там на посади, приймає рішення відповідні, організовує суди, і так далі. Отже, я вважаю, що в таких умовах ми створили певну монополію державну, да, яка є формою політичної диктатури, так чи інакше. Ми не хочемо так називати, тому що ми живемо в демократії, ми боїмося цього слова. Реально так воно і є. Коли е, одна гілка влади чи одна особа влади, яка є найвищою, вона надмірно обтяжена цим повноваженнями, і в цьому суть мала би бути дискусії про новий, е, так би мовити, розпис системи влади в Україні. Парламентська президентка форма правління, яка існує, яка завжди була в Україні, вона передбачає передачу більших повноважень, як по 4-го року, саме уряду програмі. Коаліції спільно з урядом, яка має їх виконувати. Президент має турбуватися про те, щоб не було порушень порядку виконання цього конституційного, законного і інше. Він має бути політичним арбітром для нації в наших умовах. Він є єдиним лідером держави, який приймає всі безвиключні рішення. У умовах війни це непогано. Де голь так також робив? Але ми маємо ці рішення бачити перед собою як конкретну програму дій президента по його результатах Ми маємо зрозуміти, що його рішення були виправдані, і він добився той чи іншої мети. Якщо це є, то такого президента буде підтримувати і цю логіку і не сприймати як тимчасову, поки війна не буде закінчена, Степане Богдановичу. Політична диктатура, яку на вашу думку створив президент Порошенко, які наслідки можливо вже її. Цієї диктатури, диктатури можливо вже відчули українці, але дуже коротко у нас буквально півтори хвилинки. Лише ми маємо занепад українського розвитку з прогресу. На жаль, усіх без виключення сегмента української державності розвитку економічно-соціально-політичного ми відступили від тих завоювань. які мали і найголовніше. Ми сьогодні, на жаль, великі не можемо зупинити напіврозпад української державності і де і не знаємо, чим це завершиться, оскільки дискусія mm. суспільством відкрита поки що ще не проводиться. Дякую вам дуже нагадаю глядачам Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБУ у 2008-2011 роках. народний депутат України кількох попередніх скликань був гостем сьогоднішньої нашої розмови. Я традиційно на завершення дякую всім, хто до нас телефонував і хто нас дивився Вітаю усіх із п'ятницею. Попереду вихідні. Бажаю вам їх провести затишно, тепло, спокійно. І кажу вам до побачення до завтра. Бережіть себе ви в себе найкращі.